Тут питання здатності цього парламенту, який має народити уряд, позбутися Радянського Союзу, збалансувати бюджет і впровадити реформи, які... Боюся, що нездатний. Нездатно. Боюсь, нездатний. Ну, от говорили, балакали, сіли і заплакали. Зробити по-новому – ні, а зламати совки – можливо. Совок зламати – можливо. Хоча б через те, що ми перейшли в новий дискурс. Раніше був дискурс такий. Радянський Союз в особі Росії, як ми відносимось? І от так парламент і фіксувався. Зараз це виключно український дискурс, і певні обломки є Радянського Союзу. Тобто це точно вже зовнішній світ. І тому це вже приємно, тому що починаючи з цього моменту, почнеться внутріукраїнська міжособиця в розумінні того, що з'являться ліві і праві. Зараз коаліція – це є симбіоз. Тобто ми маємо відвертих лібералів в особі Яценюка. На мене не показуйте, я Яценюк. В особі Яценюка. Там. Там. І, ну, скажімо так, соціал-демократію, ну, я би навіть соціалістів більше дав, в особі Юлії Володимирівни фракції, ну, і відвертих таких ось в особі радикалів. Тобто, а Порошенка блок куди ви запхали? Порошенка блок – це болото. Це болото із лібералів. Плюс, як каже Борзилов, плюс бюрократична еліта. Я замість тіни сьогодні. Величезна кількість бюрократичної еліти. І, в принципі, це виправдано. Кон'юнктурники, так? Так, абсолютно. Це виправдано на даному етапі. Плюс Порошенко страшно боїться втратити керованість територією. І тому він взяв у свою групу дуже багатьох тих, які вміють робити гроші, вміють там впливати на суспільство. Там, ну, вони так думають, принаймні, що вони вміють впливати. Ну, ті, хто вони думають, жити, що вміють. Тобто з обіцянкою жити по-новому взяв всіх, хто вміє жити по-старому. Так, так. І це, я вважаю, що це дуже велика проблема. Чому? Тому що загалом у парламентсько-президентській республіці президент не повинен мати своєї фракції. Це нонсенс. Тому що головне завдання президента – це кнопка перезапуску. От як в комп'ютері. І в Конституції має бути пункт, що він розпускає парламент у випадку, якщо є інституційна криза. Інституційна криза, якщо парламент не голосує проекти, подані Кабінетом міністрів. Оце є ознака інституційної кризи. Ну, тут в нього, правда, є два варіанти. Або він приймає відставку уряду, або він розпускає парламенту. Але у всякому випадку це повинно бути. Тому що те, що зараз в Конституції, це парламент захотів, його розпустили. Не захотів, там на один день зібрався. Там. Таке. Так не повинно бути. Парламент повинен жити завжди під дамокловим мечем розпуску. Ну, якщо у президента є своя фракція, ну, якось жалко розпускати такий парламент, де є своя фракція. Насправді не повинно бути своєї фракції. Тому що насправді уряд повинен складатися із тих людей, які підтримує більшість. Тобто смичка парламент-уряд – це є основне, що рухає країну. Парламент – це є, ну, скажімо так, кермо в автомобілі. Уряд – це є акселератор. Президент – це є гальмо. Тобто, хто? Гальмо? Гальмо. Він завжди сидить... Ні, ну, не в розумінні. Це в системі зворотнього зв'язку. Чекай, airbag і гальмо. Я англійську розумію трошки. Ні, це система і гальмо, і airbag. Airbag – це не перекладається. Ні, не airbag. Це швидше фідбек. Якщо вже перейти на іноземну мову, то це фідбек. Тобто фідбек, це зворотній зв'язок. Але де тут гальмо, де airbag і оп, зворотний зв'язок? Ну, так, реально так. Зворотній зв'язок, ти натиснув на акселератор, іде зворотній зв'язок, ти приторможуєш. Що це також і подушка безпеки, якщо акселератор разом з кермом не спрацюється. Ну, можна і так. Я починаю боятися вашої образності. Ну, давайте так. Тобто боюся сам себе, бо зараз я зайду. Наразі, то і не вийду. Наразі у президента, особливо нинішнього президента, більш ніж достатньо можливостей війти в історію. Більш ніж достатньо. Не вляпатися в неї, увійти. Війти, саме війти в історію. Але для цього йому треба зрозуміти, що не можна допустити знову захоплювальної
іделії Вітя Юля, протистояння. На жаль, я бачу, що такі симптоми з'явилися. Величезні симптоми на майбутнього знову протистояння. Знову Юля? Ні, вже Петя і Арсеній. Петро Арсеній. Так. Протистояння буде 100%. А от вчора...